Ну що? Ой, відвезли ми Стаса вже додому, пристроїли половину своїх кабачків. Ось він мамі позвонив, каже, кабачки треба, але переростки. Мама каже, бери все. Ну, все, ти все, слава Богу, хоч хтось щось з них буде робити. Що ж вони у мене лежать просто? Я ж кажу, що не встигаю просто. І що? І зараз їдемо в цю больничку, в лікарню, відвеземо. Передачку. Ось. А потім треба, Саша просив нас заїхати купити китайську машину. Слушай, а якщо поїхати на Клінцовський і виїхати там от потім по трасі поїхати, чи нам не вигодно? Чи на обратном путі будемо так їхати, да? І заїдемо на Клінцовський. Лучше зараз заїхати, поки ми біля центру. Бо назад ми лучше вернемося по об'їзної. Ну то поїхали на Клінцовський. Тоді ми зря оттуда уїхали. Так. Да. От Стаса. Дуже. Були, що там от біля мосту, біля Стаса. Ой, ну нічого, зараз тут усе не вернемо. Так. Ось так. Так. Так у нас. Сонячно і практично пусто, якщо вам видно. На дорозі сьогодні неділя, людей мало. Так тільки що через цей. Да, через пляж тільки що приїжджали, можна ж було показати людям, як у нас. Трішки не зобразили. Не бум-бум, так. Да. Ось я сьогодні віддохнувша, зато Коля сьогодні ніякий, так? Да? Ой, трошки є, трошки є. От то вчора треба було трошки менше пити з хлопцями. Вчора дали вони життя. Ну хорошо, ну пиво з рибою, ну що воно? Кажу, пиво з рибою. Це ж кайф, ти що? Ну, да. Посиділи, потріщали. Слава Богу, вже натріщався, так натріщався. Тепер не будеш казати, що як заморений, так? Да? Ну я все одно заморений, в смислі не заморений. Тобі треба було як мені. Мені треба було посидіти, потріщати. Ні, потріщати то ти потріщав. Ну, тобі треба було як мені лягти і просто ніфіга цілий день не робити. Ось як я вчора. І я сьогодні встала, я повна енергії, чесно. Я держу камеру, що я вам показую? Вікно чи так? Потолок. Стелю показую. Цей. Надо було, як я, лягти. І так вообще шикарно. Я ж кажу, що аж прямо бока почали боліти. Чесно. Ти куди мусор везеш? Усе ж була мусорка. Ти везеш його з собою кататися? Так. Ну, слава Богу, не вонючий, це таке. От по двору собране все, там мішки таке. Mm-hmm. А що, з дому ти не брав мусор? Я вчора вивіз. А, ти вивіз? Вчора брав, так. В общем, таке. А, ти вчора, ще Коля вчора в город їздив, а я валялась. Я кажу, що мене не чіпать. Ну, поїхав там Танюхі, треба було якісь віщі перевезти, Стаса забрав. Забрав Танюхі на віщі? Так. Да. Забрав віщі, Стаса забрав, мусор вивіз. Все нормально, все зробив. Все зробив. Ну, зараз трошки поїдемо, попутешествуємо. Так? Ну, так. Да. Ну, теж покатаємося. Хоча можна було б і вдома посидіти. Але ж просять, що ж зробити. Треба людям допомагати. Ну, так, бачиш, він ж не може виїхати, виходить. Ну, понятно. А зі мною двома маршрутками туди перший. Сашка не може, бо у нього ж полетіла ця. Цей ж підшипник йому треба купити. А цьому сусіду теж треба ж передачку, ладно, вже отвеземо, бо теж ж виходить, може колись і нам прийдеться щось попросити, правильно? Конечно. Так що так. Ну, я ж кажу людям допомагати, бо якщо ти не допомагаєш, то й тобі скажуть, дулю тебе під нос, якщо треба буде. Ось, все, путешествуємо потрошку. Водички треба взяти. А, так, да, купити. І треба ж купити цей, то що просили. Там крем, цигарки ще просили купити. Зараз десь заїдемо, остановимося і заодно купимо. Що, заїхала на авторинок, Зайон вже купив, що треба. Чи не купив? Не вистачає. Дай 200 гривень. Що не вистачає? Ну, денег не. На підшипник? Ні, там він ще попросив дві резинки взяти. Сашка купив? Так. Да. А де ті 200? Де 200 гривень поклав? Я не знаю. А, ось все. Ну. Давай тоді по бирику. Коротше, ми на авторинку. Заїхали на авторинок. Ось. Та сижу, жду. Бачите, такі у нас подвумча цим. І там внутрі, за оціми палатками, ще великий-великий авториночок. Сижу, жду. Вже тут зжарилась. Так, усю.
Що це таке взагалі? Сайлентблоки. А, йому і це на пам'ять? Так, так, так. І подшипник? Попросив, так, він розвернув. Залізеш до подшипник, ну, розібрав, підготував все і зрозумів, що сайлентблоки роздовбалися. Понятно. Знаєш, що я думаю? Нам краще отут на трасу виїхати, чим через город їхати. Ми виїжджаємо возле аеропорта. Ти що? Бывшого. А це нам швидко, скільки тут без світофорів. Ми виїжджаємо біля бывшого аеропорта і на трасу. І фігаки погнали по трасі. А ти прикинь, через город повертатися зараз? Це здуріть можна. Через город повертатися? По світофорам, по всім. Все, по тому самому, блін, ми і так два світофори у нас. Да? Ну, почти два світофори. Мені кажется, туди і швидше, ні? Ні, і потім, вважай, пів кольця треба херячити. Ти що? Ну, ти що? Так, все ж таки вирішив їхати по той дорозі, що я предложила. Ну, на поновенькій. Так. Да. Ну, як поновенькій. Для нас поновенькій, бо ми там туди ще не їздили. Ось. То нам цікаво, що воно, де воно, як воно. То вирішили. Знаєте, так, по кругу біля цього. Біля. Вокруг города, да, міста, да, вокруг, да, міста, да. Щоб не заїжджати в місто зараз, да, по колу. Бо в нас ми зараз на окраїні міста получаємось. Ось, і якщо ми зараз в'їдемо в місто, то зараз у нас буде, боже, у нас там куча буде світлофорів. А нафіг воно нам треба? То ми вирішили, краще трошечки виїдемо за гор, за місто і почнемо вже там розсікати по трасі. Нам буде швидше. Так що. Це у нас окраїна міста, це тут частний сектор в основному, так? Да? Таке. Авторинки, частний сектор. Як окраїна? Це ж не окраїна, це ж середина. Ну, як середина? Середина – це центр, де багато поверхівки, все. А це вже якось так, знаєте, частний сектор, я ж кажу, що. Далі у нас там ще багато частного сектору, десь у вулиць, мабуть, 10, да, отак, навіть більше, ніж 10. Аж туди, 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 туди. І там ще навіть багатоповерхівки є, кстати. У нас по секторам розділено, у нас взагалі велике таке, велике місце. Місце. Місто. Місто. І все переплутано. Колись були просто этот частний сектор, да, окремо, новостройки окремо, а зараз і в новостройках там є. Це якась лікарня, четверта, по-моєму, да? Щось таке. І там вже починаються багатоповерхівки, щоб ви поняли. Це вже район Полтавська, чи як воно там називається, таке, коротше. З тої сторони, виходить, багатоповерхівки, з цієї сторони частний сектор. Ніколи не хотіла жити так, щоб до мене в двір з 9-го поверха заглядав. Ну, то да. Це, звісно, жесть, якщо так. Офігенно. Угу. Щось таке. Що там, хтось переходить чи що? Ні, тут же житті поліцейські. Прих-прих. Лежачі. Да, от, кстати, тут вуличка дуже опасна. Так що, щоб переходить дорогу, така, знаєте, вузенько і не видно ніфіга. Ну, нормально, зато дорога хороша. Ну, дорога хороша для машин, а для людей, знаєш, опасна. Можна б сказати, було б затишно, якщо б тут не зробили хорошу дорогу і люди не їздили постійно, так? Да? Yeah. Хтось строїться чи будується. Yeah, хто ще щось? Такий домінка. Цікавий. Та різні є. А тут, я ж кажу, і зразу і багато поверхівки. А тут? Так, да, у нас ще там великий... Так, Кущовка, да, оце все. Да, і ще Кущовка, і як там, стара, чи як вона? Балка? Велика Балка, боже. Так, да, там ще багато. А я в ту сторону. Там я чогось... 10 вулиць, там прям, да, таке. Там ще ціле місто окреме. Так що ось. Ми вас тільки по окраїнам возимо, так? Да? Ми в місті не буваємо. Ну, в місті ми будемо вам показувати вже, коли скінчиться війна. Та й не треба багато показувати. Ну, ні, я ж кажу, коли скінчиться війна, тоді будемо щось вам показувати в місті. А зараз не треба. Отак окраїни, окраїни, окраїни нашого міста. Трошечки. Рекламу, да, робимо. Безплатно. Ось тільки що тинялися по цьому, по риночку. Тут такий невеличкий риночок є, внутрі там.
І таке ощущення, що на морі, там і персики продають всякі там, ну таке, знаєте, як ото на морі все продають. Тут персики, а тут зразу шмотки, там шльопанці, там іще щось. Музичка грає, машини шумлять, наче море. Да, боже, як воно вже хочеться. Це наші організми знають, що вже скоро. Це вони, акуратно там ззаді, наче там, чи він проїхав. Ходив на цигарки шукали, не можемо знайти, йошкін кот. По всьому риночку. От що ні, а на ту сторону переходить на тебе не хочеться. Ай, блін. І на заправки тут не було, так? Да? Ну, нема взагалі цього. Ти ж попросили купити типу, цигарки, блін, а нема. Ну, так і там воно, все внутрі, як риночок. Так, класно, прикольно. Боже, жарко, звісно. Будемо зараз їхати на заправку, десь заїдемо та купимо. Я заодно і в толи схожу. Бо щось, поки ми збирались, поки ми там то крем купили, то то, то все. Тоді вже 2 години після. Ага. Ні. О, блін, так і день пройде, що саме цікаве. Я хотіла сьогодні взагалі зайнятися, басейном напустити, щоб він встиг нагрітися. Ага. Ще думала, ввечері сполоснусь. Акуратно-акуратно йду через дорогу. Сполоснулась називається. Він вже не встигне нагрітися. Ох. Тепер тільки на трасу виїжджаємо і вперед із песнею, з піснями. Вперед із піснями, ось так. Усім раночку доброго. Доброго раночку. У нас ранок почався з кіпішу. Ми вже в місті. Коля зараз побіг по своїм справам. Взагалі в планах було трошки по-іншому. Було в планах, щоб він мене завіз до мами, щоб я пограла, ну, погуляла, сходила з Джесікою, покормила її, бо у Джесіку треба з ложечки кормити, ну, щоб ви розуміли. Вона так їсти не хоче. Ось. А він поїде по справах і там все, що треба, здасть, все, що треба, напише якісь заяви там. Ну, коротше, багато чого треба. Але. Ми вже все зібралися, щоб вже трошечки зарані, там, то, боже, що на голові. Ну, як зібралися. Він мене розбудив поздно. Дав мені, так сказати, поспати. Сам, головне, зібрався, все каже, ну що, поїхали. Я говорю, ти нормально, я ще навіть не проснулася. Коротше, заспана ще. Кава усе зі мною. Ще туточки. Зробив мені каву. Каже, в дорозі поп'єш. Коротше. І це ще так. Пішу, заводить машину, прибігає, глаза отакі, каже, що я, що таке. Каже, не відкривається, не відмикається, щось з брілком. Чи батарейка, чи що. Батарейку тільки недавно міняли, брілок дуже старий. Ось, і там, може, чи кнопки заїдають, чи що, я не знаю, коротше. Він давай розбирати, а у нього починається вже паніка. Ну, типа, йому на час назначили, і він, типу, повинен бути вовремя. Ой, давай кипішувати з цим брілком, міняти батарейку, з вісів достав батарейку. Ваги є в мене такі от стекляні. Достав батарейку, кажу, та там сівша батарейка. Кажу, подожди, не кипішуй, мабуть, не в батарейці діло. Там, мабуть, кнопочки заїдають, ж ну таке вже було. Коротше, він бігом, а він давай дергати за ручку. І вона як почала орати, та сигналізація. Він якось там задню двері наче відкрив, заліз, блін, відкрив цю сигналізацію. Потім опять давай вона орати. Ну коротше, в общем. Ранок був у нас чудесний. Ранок був у нас веселий. Ну, як ви зрозуміли, да, Джесіки, звісно, мене не завіз, бо я, а що, по-перше, на всяк випадок сиджу в машині, щоб потім не відкривати її, не пілікати на весь центр сигналізації. Щось там заїдає в тому брілку. А брілок у нас один. Ну, тобто, при покупці машини тільки один був. Ну, коротше, в общем, одним словом, ранок веселий, то зараз сиджу, сторожу машину, і, та й ми б не встигли, він би не встиг до Джесіки завезти.
то поки він свої справи рішає, то я тут посиджу в машині, послухаю, подивлюся, як тут курсують зранку пораніше куча машин. Всі ж на роботу їдять, мимо мене таке дун-дун-дун-дун, а ми ще зупинились, то це все, цей поліцейський цей лежачий. І він так тук-дук-тук-дук-тук-дук-тук-дук. Відчуваю себе в поїзді. Коротше, що? Потім усе він порядок. Він так летів, що схватив документи, схватив там паспорт, то ось, і забув навіть телефон, ось телефон валяється. Короче, посиджу його, почекаю, потім вже поїдемо до Джесі. Він її вигуляє, я поки нагрію їстеньки, бо я ж кажу, мама там її залишає, оце такі, ну, лоточки. Каже, 170 грам, ну там такий лоточок добротний. Я кажу, мама, говорю, куди ти піхаєш той Джесіки стільки їди? Їй трошечки, що ж вона старенька собачка, їй капельку треба. Ну, в общем, не знаю, вчора я покормила. Половину вона з'їла, і ту вже другу половину вона видно, що їй не лізе вона. То залишила на сьогодні. Ось. Зараз порішаю тут. Я дуже сподіваюся, що швиденько порішається все. Ну, тільки там заяву написати треба, ще кое-що щось там написати. Ось. І поїдемо. А потім треба заїхати на нову пошту. Бо ми вчора поперлись на нову пошту, це ж їхали Джесіку кормити, а нам прийшла вже невеличка посилка, там йому на телефон треба був чохол, защитне скло, ось, і цей, і, в общем, воно прийшло, нам сообщення прийшло, і ми ж це думаємо, ну, якраз поїдемо, заберемо посилку, вигуляємо, покормимо Джесіку, приїжджаємо, а вони до 7, а ми поїхали вже в 7:30, а вони по вихідним до 7. То, коротше, не забрала. А сьогодні вже будемо їхати, напевно, заберемо дві посилки. Його чохол і скло. І Даша ж вислала нам... А, я не казала, мабуть, да? Даша ж все, як ото клуша, чесне слово. Ну, Даша така, як і я, чесно. Я ж кажу, мати і дитина називається, ми ото однакові. Вона теж миша запаслива, якщо вона десь йде там чи на ринок, чи йде в магазин, чи ще щось собі купляє, там щось побачила. Ой, мама, там таке, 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 чи скидки там, допустим, добрі там, на крем чи ще на що. Ой, мама, я тобі крема купила. І оце воно так, ви знаєте, скупляється потроху, скупляється, скупляється, десь щось покупає. А потім виходить те, що в неї в чемодан нічого не влазить. І тому... Якщо в чемодан нічого не влазе, ясно, що вона це все пакує в коробки і відсилає посилкою. То вона в п'ятницю відіслала. Вчора нам прийшло сообщення, що воно вже у нас в Україні переслали новою поштою. Це воно сьогодні повинно дійти, ця посилка. Ось, то ще цю посилку заберемо. Написали, що до 12-ї буде у нас тут в Кропивницькому. Та ще її заберемо, цю посилку. Ось, так що у нас сьогодні буде розпаковочка. Цікава, чудова. Я зараз посиджу, каву поп'ю. Нічого не встигла зранку. Я ж кажу, так тільки вмилася. І що? І нічого. Нічого не поїла. Одну чашку кави випила і все. Нам, щоб так, знаєте, нормально проснутися, нам треба так посидіти, там хоча б з півчасику. Кажу, що ж ти мене раніше не розбудив? Та мені так шкода тебе було. Я говорю, молодець, а тепер Оля така, ба-ба-ба-ба-ба. Ну нічого, зараз проснусь, куди я дінусь. Головне, що я в тіньку усю сиджу, бачите, що сонечко на мене не попадає, бо якщо б я зараз сиділа на сонечку, я б, мабуть, здохла. Так що так, сиджу, чекаю. Розказала вам трохи, що у нас. Мені сахар кидав чи ні? Цукор. Випустила я сьогодні рецептик груші. То там багато помилок не робила, бо я ж кажу, що це все в такому авральному режимі було. І там треба було робити, і там варення у мене вже кипіло, і там варилось, і там же ж цей же ж день мама з цими гусями щипала гуси.
То, короче, там десь я неправильно казала. Замість цукру та сахар казала. Ну, нічого. Як є, так є. Я ж кажу, що умна людина не осуди, а дурна людина, ну, що я буду розмовляти. Ось. Просто я знаю, що свої-то я розумію, свої-то наші підписники, я розумію, що вони всі в курсі діла. Дякую вам велике. Що я там можу десь щось неправильно казати, і там, знаєте, мене поправляють в тому плані, що як, в качестві профілактики, будемо так казати, поправляють мене там. Олечка, опять неправильно, опять то, опять все. Ось, і десь я ж кажу, що я зараз балакаю, задумуюсь і там щось десь виправляю себе. А нові зрителі, в будь-якому же случаї, там на рецептах приходять нові люди. І зараз починається. Там на гірках нові поприходили люди, на чому там, де там щось є. А, на абрикосках теж декілька людей поприходило. То є люди, які з розумінням відносяться до того, що я десь роблю якісь помилки і якось так, знаєте, пишуть, що рецепт добрий, але хазяюшка там трошки ще якось такий суржик-суржик. А деякі пишуть, і починається, типу там. Спочатку б навчилася балакати б українською, а потім би знімала рецепти. Ну, блін, ну йолки-палки, ну що ви такі злі? Чесне слово, ми ж всі українці, ну нафіга ви оце? І собі настрій портите, і людині портите настрій. Ну якщо людина навчається, що ж ви це все рубите при корні, як кажуть? Наоборот, поощрять такі вещи надо. Якщо от чого багато людей ну, хочуть начебто перейти на українську мову, а не можуть, бо їм стидно, як воно звучить. От мені по початку, коли ми тільки почали, хто знає, да, мені було соромно якось балакати українською, бо мене це виходило, ну, мені самої слух різало. Знаєте, як ото слова я не ті вимовляла, і воно якось аж прям якось соромно було. Стидно, соромно, що не можу, якось воно не знаю. А потім воно як розбалакалось, і все, і мені пофіг. Розговорилось, будемо так казати. І мені стало пофіг. А я ж говорю, багато людей замикаються і не хочуть, бо в них десь щось не виходить. І, знаєте, усі осуждаючі от ці от товариші, які там, ой, лучше ніяк, чим отак, типу. Лучше не балакай зовсім українською, чим отак от ти каверкаєш. То вам яка різниця? Ви вмієте гарно балакати? Балакайте. А ті люди, які стараються, намагаються, все остальне, їх підтримати треба, я вважаю. Бо так воно і виходить, що практика. Ми коли народжуємося, ми теж не вміємо. Не ходить, не самостійно в туалет теж ходить. На горшок нас саджають, і ми скільки раз падаємо, набиваємо собі коленки. Прежде чим почнемо самостійно нормально ходити. Тому я ж кажу, що всьому люди навчаються. Так що так. Все, дівчаточки, трошки посиділа з вами, поболтала, може так трошки швидше час пройшов. Бо якщо чесно, блін, мені у цій машині зараз сидіти. Тим паче паду ці тиден, машина їде тут біля мене. І ще непонятно, скільки Коля буде. Він же ж забув телефон. Що він там, скільки він буде? Чи буде там очередь? Ну, його в очередь самого першого записали. Ось. А він трошки опоздав, виходить. Ну, ні, ну ми сюди ровно в 9 під'їхали. Ось. А йому ж добігти треба, бо припаркуватися не вийшло там, де прямо це здання. А аж там трохи далі, а трохи далі це ж йому добігти треба. Ну, коротше. Потім ці всі контрольні от ці пункти попроходять. Ну, коротше, в чому таке. Ладно, все. Приїдемо до Джесіки, я вам її покажу, бо я ж кажу, що вже давненько ви її не бачила. Старенька, вже така старенька стала. Да. Ну, що ж ти зробиш, вже скільки, 16 років? Десь так. Вже, мабуть, 16 років. То я ж кажу, мама її з ложечки кормить, в неї своя тряпочка, слюнявчик є. Кажу, це кошмар, звісно.
та не хоче, вона її опять, а вона випльовує, вона опять. Я ж кажу, з дитини маленької. Так що так. І коли вона гуляє, ходить, вона закашлюється, вона не може не швидко йти, не довго йти, оце таке. Такі діла. Так, ну ладно. Все, поки все.